звати Барна Віталій. Я приїхав з Західної України, місто Тернопіль, за професією лікар. Сьогоднішня зустріч пройшла дуже приємній, теплій обстановці. Я був дуже вражений цією зустрічю. Ну, я поки що не хочу говорити, що мене привело сюди. Я думаю, я вже, коли почну приймати ліки Гайка Серкісовича, я тоді приїду і розкажу більш детально про те, що мене привело, які були результати. Але я знаю, що Гайк Серкісович – це та людина, яка мені допоможе. І бажаю, щоб всі люди, яким потрібна допомога, таких людей, щоб приїжджали сюди. Бо він дає людям не тільки надію, але й шанси. Я лікар, анестезіолог, працюю в Тернопільській районній лікарні. Крім того, працював ще на швидкій допомозі. Ну, але сам, кажуть, ну, собі допомогти не можу і шукаю, хто мені допоможе. Дякую.